Всім я Птер-1, і сьогодні я вирішила показати вам лайфхак. Як зробити свій звук, щоб не було обмежень на звук. Щось зв'язане з авторським правом. Приємного перегляду. Для початку вибираємо звук на свій розсуд. Потім знаходимо його в Тіктоці чи в YouTube Shorts. Після цього записуємо любе відео під цей звук. В принципі, можна, як і я. Просто чорний екран. Потім головне не забути нажати на кнопку «Видимість» і вибрати приватне чи тільки я. І опублікувати чи завантажити, і почекати, поки відео загрузиться. Після цього треба просто завантажити це відео і, коли воно буде в галереї, видалити його з каналу. І все готово. На цьому все. Au revoir.